Щодня працівникам ЖЕКу номер 1 виконується не менше 50 робіт. І сьогодні ми маємо змогу побачити це на власні очі. Основні скарги, що поступають в зимовий період, на незадовільне опалення. Також в багатьох будинках пошкоджені покрівлі, термін експлуатації яких вже давно збіг. Багато років, більше 15 років, абсолютно не виділялися кошти на ремонт цих покрівель після розвалу радянських часів. Ми зараз знаходимося біля будинку Нижній вал 1. Тут працівники ЖЕКу ремонтують покрівлю, адже жителі цього будинку, для того, щоб встановити, хтось із жителів, для того, щоб встановити свою антенну, пробили кришу, і тепер тут протікання і, власне, виникли проблеми. В таких випадках ремонт покрівлі відбувається за кошти ЖЕКу. За словами головного інженеру, таких випадків дуже багато. В основному незадовільне опалення спричиняється індивідуальних квартир, деяких з будинку, тим, що мешканці будинку інших поверхів, по даних стояках, в яких є проблема, переобладнують самовільне опалення, тобто роблять утеплення полів, заужують діаметри труб, убирають перемички. В кожному будинку є принаймні 10% боржників. Серед них є і такі, що принципово не платять. Мовляв, немає за що платити. Після буревію практично кожне дерево постраждало. Десь відломало гілку, а багато дерев зовсім зламані. Були також випадки, коли дерева падали на машини, дроти, споруди. Працівники ЖЕКу почали прибирати гілки одразу. Щодня працюють дві бригади по троє чоловік. Великий обсяг роботи, десь близько 80 кубів деревини, це потрібно розпиляти. І це не одного дня робота, тому так, можливо, і довго затягнулися. От були сильні морози, ми не могли декілька днів працювати, так як бензопила не може. Бензопилка працює там до 15 градусів, морозу більше не має працювати. Будинок номер 6 по вулиці Головатого. В цьому під'їзді зараз облаштовують з'їзди для дитячих та інвалідних візочків. Всього в цьому ЖЕКу працює 160 людей, які виходять на роботу 5 днів на тиждень, а також в разі необхідності і на вихідні. Робочий день у нас 8 часов. 8 часов утра починається, в 17.00 закінчується. 5 днів на тиждень? Так, 5 днів на тиждень. Ну, бувають, звісно, аварійні ситуації, коли в суботу і воскресенье виходимо. Робітників мало, а стільки роботи, що... Ну, ми не сидимо, постійно щось робимо. Постійно такого нема, що ми сидимо, там взагалі нічого не робимо. Вулиця Лютнева. Тут в одному з під'їздів зараз ремонт. Дуже, тут, на роки вже більше 20 не робиться ремонт. Дуже страшний під'їзд, дуже багато роботи. Ми в цьому будинку вже два під'їзди зробили, третій, четвертий, ще в прошлому році. А в цьому році це перший, другий робимо. Якщо в під'їзді є домофон, то підтримувати чистоту набагато легше, адже чужинці художники сюди заходитимуть рідше. Минулого року за кошти ЖЕКу номер 1 відремонтовано понад 20 під'їздів, а ще близько 10 за бюджетні кошти. На ремонт одного такого під'їзду витрачається 20 тисяч гривень. Та де гарантія, що після нього на стінах знову не з'являться подібні або ще гірше написи? Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».